З хлібом в руках до своєї домівки йде баба Люся. Жінка не любить давати інтерв'ю. Каже, на 84-му році життя не очікувала, що знов почує вибухи під будинком. На кухні воно вибиться вікно. Все побите. Не може після удару знайти кота Алі. Для захисту чоловік має пневматичну гвинтівку, але особливо на неї не розраховує. От цю посуду побило, я зараз заново це зробив. І це взагалі раму винесло. Вона ось така тут скручена лежала. І в залі. Здесь тоже. Вон здесь. Рейку посносило. Ну, здесь чуть-чуть побило. Вот приходится сражаться с воздушкой. Кіт під час обстрілу спочивав на мікрохвильовці. Після Алі його не бачив. На місці влучання працюють комунальники. Коментарів не дають, але дорога вже проїзна. Від охочих поживитись лихом інших боронить власність людей Ігор Конвишер. Ну, ви самі бачите, що будівля зазнала значних ушкоджень. Працюють комунальні служби, ми забезпечуємо безпеку, не допускаємо громадян та слідкуємо за тим, щоб не було фактів мародерства. Сусіди один одного перерахували, всі на місці. Офіційних заяв щодо травмованих ані міська, ані обласна влада не надавала. Від департаменту житлово-комунального господарства надається допомога. Фахівцями департаменту, які вчора були на місці, було залучено керуючу компанію та видано плівку для подальшого його застосування та роботи. Керуюча компанія, яка обслуговує дані будинки, готова всім допомогти. Валентина Гурова, Олександр Гордієнко, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.